У рамках проекту «Від єдності до незалежності» наші журналісти дізнавалися думки тернополян про національні символи, про сутність незалежності для українців. Як ти бачиш нашу державу у День незалежності? Якою б ти бачити? Хотів би бачити вільною, без війни, щоб в сім'ях був мир, в Україні був мир, щоб більше не гинули хлопці. Мені здається, незалежність то для України це і велике свято, тому що ми незалежні. Ми самі по собі, ми є українці і ми. То і ми. Це наша Україна, це наше багатство, це наш український народ, наша мова, наша пісня. Це є наш символ гідності, свободи, волі, незалежності. Це все для нас. Це наші поля, колосисті, просто колосками, хлібом. Це наше небо голубе над нами. Це дійсно мир, спокій, добробут. Ми щирі українці, ми дружні, ми дуже хлібосольні, ми любимо всіх. І закликаємо бути єдиними, бути разом з нами, всіх зі святом, яке б воно не було сумне, прикро, тому що ми не забуваємо, що саме в цю хвилину відбувається на Сході, і нам дуже боляче від цього. Просто всі мають зрозуміти, що ми сильно любимо землю, людей, і весь світ хочемо, щоб зрозуміли, що ми єдині, неповторні. День прапора, День незалежності. Для вас прапор український – це? Це наш символ, ми поважаємо його, ми любимо нашу Україну. Нам здається, що ми, українці, дуже любимо це свято. І навіть більше, ніж любого з нас день народження, мені здається, це не настільки, коли йде День незалежності, День прапора, день взагалі от такий мені, дуже всі гарні, дуже таке, ну просто дуже сильно, таке рідно. Так. Що ж, друзі, слава Україні! Героям слава! Стефанія Новацька, села Слобідки Козівського району. Нинішній День незалежності. Я годувалася до нього, бачите, як. Я, зрештою, я вишиваю дуже багато, маю більше 30 костюмів. Але від 20-ї річниці шию на честь незалежності. В мене серце дуже раділо, просто не хотілося, щоб вдома нічого робити, ні їсти, ні. Мене тягнуло, це не... Та не близько, але так якось, слава Богу, я дібралася і дякуючи Богу за те здоров'я, що я маю. І я дуже рада, що наша молодість, от бачите, це не то, що колись червоний пов'язаний тії, це своє рідне, прирідне, тому що ми маємо свою державу, ми повинні радуватися, тішитися. Безмежно. О, трибуно, скільки дурнів сходило себе переможцями. Ліпше загинути в бою, аніж нидіти, животіючи другорядним пасенком історії. Олександр Довженко. Я думаю, що наші хлопці все-таки, вони теж це для них дорогий символ, і вони за нього воюють. І я думаю, що це наш прапор такий. Як кажете, єдина Україна? Єдина. Ось рядом там, не знаю, чи не це з Донецька дівчата були, приїхали, не само Донецька, Донецької області. Ми так поспілкувалися, слухайте, ми рідні. Ми єдині, а політика, не нам про це судити, історія розсудить. Ви теж невід'ємна частина України, пластуни завжди були попереду, правда? Для вас День незалежності, День прапора – це? Для мене День прапора – це святковий день, в який я можу вшанувати прапор України, під яким наша країна йде до незалежності, до успіху. Для мене прапор – це символ того, що наша Україна ніколи не впаде, що воїни на Сході йдуть під ним і захищають наші кордони від цих клятих москалів. Протягом 24 років незалежність, концепція незалежності в нашій державі зводилася до незалежності влади від народу. І саме в ці дні, коли в нас війна, коли ми захищаємо незалежність України, хочеться, щоб кардинально змінилася ця концепція незалежності. І не від єдності до незалежності, а в єдності, у єдності до незалежності.